Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Студія, героям слава! Пане Андрію, наскільки от зараз є напруженою ситуація на кордонах до Європи, за вашими спостереженнями? Ну, звісно, що після повномасштабного вторгнення Росії на території нашої країни весь пасажиропотік і більшість вантажного транспортного засобу всі опинилися на західному кордоні і на ділянці кордону з Молдовою. Та інфраструктура, яка є на кордоні з країнами Європейського Союзу, вона до цього не була розрахована на таку кількість як пасажирів, так і особливо вантажного транспортного засобу. Але ситуація, звісно, що завдячуючи нашим колегам, партнерам по той бік кордону, їх вдалося і стабілізувати, і вдається підтримувати на належному рівні зараз. Загальний пасажиропотік за добу на даний момент він коливається на рівні 80-85 тисяч осіб за добу в обох напрямках. В окремі дні більше громадян можуть виїжджати за межі України, в інші дні більше пасажиропотік іде на в'їзд в Україну. Але в загальному за останній час ми фіксуємо, якщо в відсотковому співвідношенні, то 50 на 50. Ну і, власне, вдається також максимально забезпечувати пропуски вантажних транспортних засобів. Немає таких вже великокілометрових черг, які були раніше. Зараз в середньому десь близько 3,5 тисячі вантажівок може перебувати в черзі, очікуючи на оформлення. До цього ця кількість була значно більшою. Відкриття нових пунктів пропуску, зокрема, ви зазначали про Красноїльськ, він дозволить розвантажити пункт пропуску Порубний, який є єдиним в Чернівецькій області на кордоні з Румунією. Крім того, в подальшому на даний момент там можуть перетинати кордон легкові транспортні засоби, вантажівки вагою до 3,5 тонн, а також інші вантажівки, але які слідують порожніми. В майбутньому вдасться, власне, забезпечити і повноцінний рух для всіх вантажних транспортних засобів. Пане Андрію, ну, наскільки я зрозумів, що зараз немає такої тенденції, що українців або більше виїжджає, або більше повертається назад в Україну. А в який от місяць найбільше все-таки поверталися назад? Ну, повернення українців ми добре відчували в серпні місяці. Активний рух відбувався до 1 вересня. Ну, це, скоріше за все, було пов'язано з тим, що більшість наших громадян разом з дітьми намагалися повернутися додому і встигнути до нового навчального року. Після того пасажиропотік вирівнявся, як я зазначав, він зараз коливається 50 на 50. Крім того, в вересень, жовтень ми відмічаємо певне навіть зменшення загального пасажиропотоку. До прикладу, в вересні він знизився десь на 10% у порівнянні з серпнем, а в жовтні на 5% у порівнянні з вересня. Пане Андрію, от щодо студентів, саме тих студентів іноземних університетів, яких от не випустили з України на навчання, і вони виграли вже перші справи у судах, яким чином ситуація буде розвиватися далі? Ну, як я й зазначав раніше, прикордонники керуються нормами законодавства, є постанова уряду, яка визначає порядок перетину кордону, в тому числі на період воєнного стану. Категорія студентів не підпадає під пропуск на цей час для виїзду за межі України. Прикордонники цим керуються. Звісно, що ми також подаємо апеляції на ті рішення, які приймаються. Поки не буде змін щодо цієї категорії громадян і вони не будуть внесені в постанову уряду щодо порядку перетину кордону, прикордонники не пропускають цю категорію громадян на виїзд з України. Пане Андрію, а як багато махінацій та порушень на кордонах от зараз? Ну, звісно, і від самого, можна сказати, першого дня, коли розпочалась війна на території України, ми відмічаємо спроби незаконно перетнути кордон. Ну, це стосується, власне, в більшості чоловіків українців у віці від 18 до 60.
Такі спроби відбуваються і по зеленій ділянці кордону, коли вони в незаконний спосіб намагаються перейти лінію кордону, і через пункти пропуску, коли громадяни використовують підробні документи або намагаються перетнути кордон у інший незаконний спосіб. То, до прикладу, у пунктах пропуску з 24 лютого нами виявлено і не пропущено близько 3,5 тисяч осіб, а по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, таких осіб було виявлено 7300. Якщо в окремих випадках такі дії підпадають під карну відповідальність, то таких осіб ми також передаємо в правоохоронні органи для того, щоб вони в подальшому були притягнуті до відповідальності. Більшість осіб підпадають під адміністративну відповідальність за спробу незаконного перетину кордону. Пане Андрію, а щодо безпекової ситуації, тому що загроза нападу з боку Білорусі все-таки залишається, яка там ситуація? Якщо говорити безпосередньо про лінію кордону на кордоні з Білорусі, то, на щастя, ситуація вона залишається контрольованою. Ми на даний момент не відмічаємо змін характеру дій і в кількісному складі тих підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь, які знаходяться на посиленні кордону з нашою країною. Свого боку, звісно, ми ніколи не виключали можливості подальшого загострення ситуації на цьому напрямку, тому і по лінії кордону, і в прикордонні прикордонники, інші складові сили оборони максимально посилили цей напрямок для того, щоб бути готовими до розвитку будь-якої ситуації. В той час зараз активно відслідковується ситуація вглиб території Білорусі, адже ми бачимо, що ця країна максимально підтримує Росію в війні, яку вона розв'язала проти нашої країни. Це, власне, і надає територію, і надає можливості розміщення тих засобів для нанесення ураження по території України. Це і, звісно, що розгортання так званого їхнього регіонального групування військ союзної держави, коли і особовий склад, і техніка підрозділів Збройних сил Росії прибувають на територію Білорусі, вони формують певну силу. Тому ми маємо бути готові до розвитку будь-якої ситуації, але всі наші воїни, звісно, вони мотивовані дати гідну відсіч, якщо вторгнення відбудеться з цього напрямку. Пане Андрію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби.